Приходив тихо. Зазирнув на шпиньки в малу кімнату, де шпалери з руж, старий листочок, засушений у скринці, сопів та спав. І марилось довкруж. Блукали тіні по під образам, вивчали вальс на стелі та в кутках, стікали свічі жовтими сльозами і капав віск по східних килимах. У порцеляні з древнім візерунком суха бодилля стерегло весну. Ховалась осінь в золотому клунку і пахла м'ята поміж полину. Він обережно відхилив фіранки, витрушуючи сон з тонких мережів. І теплий вітерець жив на ганку, влетів стрілою і усе збентежив. То юний квітень у малій кімнаті полоскотав за п'яти господиню. Хотів за вушком ще поцілувати, лишив фіалку на подушці, синю. Торкнув плече, поправив укривало, старе бодилля стрипнулось у глеку. Воно сердешне, всю весну проспало, бо всі казали, до весни далеко. А він прийшов, квітучий та духмяний, згасивши тіні з химер довкруж. Будились квіти в синій порцеляні, в старій кімнаті, де шпалери з рушами.